Вот. Что, брат? Горки лізуть толпами. Останні сутки, чи вони в них закінчились, чи їх просто перекинули на якийсь другий напрямок. Трошечки спокійніше. Або думають, шукають якісь другі місця. Бо вони щупали постепенно місця слабі. В основному вони посадка, посадка, яр. Відкрите поле, можна очікувати, що вони не підуть. А от посадочками слабі місця, де ярки, вони щупали, в них не вийшло. Потратили вони на це куча сил. Десь... Скільки приблизно людей вам вдалося от зупинити, вбити? Скільки їх? Та кожна їхня атака була, це мінімум від 30, максимум до 70, до 80 чоловік. В них є грядка вже десь чоловік 20-30, вони вже починають посилюватися. Постепенно бачимо, як підходять, поповняють личний состав. Личний состав з легким озброєнням, просто як м'ясо. Тобто, типу, задача їхня, щоб калаш пару вистрілів зробив і все. Ну, понятно, ми вже знаємо по опиту, що після цього, якщо вдалося вклинитися вже в наші ряди оборони, то після того починає вже працювати більш-менш їхні фахівці. Ну, поки держимося. Перебуває безпосередньо в окопах неподалік лінії зіткнення, власне, в піхоти. Тут, як завжди, є заглиблення, холодна, мерзла земля і бій. Бій по флангу. Тут більш спокійніша ділянка, але бійці пильно стежать за лінією фронту, оскільки російські війська, зокрема, ПВК «Вагнер» намагаються пройти, використовуючи усі рельєфи, пройти чи то в тил, чи на територію, яка зараз контролюється збройними силами. І от потрібно стежити дуже пильно. Дальньої посадки зайшли туди, і ми оттуда до початку посадки з боєм виходили 2,5 часа. Отходили, тягувалися. Був лейтенант у нас, їх з РПГ, за 200-ли його. Жалко, хороший командир був. Ну, це війна. Тоже отягувалися, тягувалися по максимуму, вийшли вже, поки нас забрали. У кожного патронів по нулям уже було все. На мінімалках вийшли, а тягались на розстоянні голосового контакту з противником. Важко, звісно, коли вони зі всіх сторін лізуть. Ну, це таке. Полишали зброю, теж два сапог залишили, жалко. МКшка, взагалі апарат хороший, теж жалко. Ну, варіантів забрати їх не було. Ну, і вийшли, наскільки там було, 12. Чи 14, 6 ті, що відстрілювались, 2 антидронщика, 1 сапожник, вони пішли трошки вперед, бо набоїв в них вже не було, і ми 6 відходили, відстрілювалися в них, поки не приїхала евакуація. Підтримала нас вогнем з БМП, ми так відійшли. Та слава Богу, що хоч так, що з мінімальними потерями. Усього одного нашого за 300-ли на своїй фоточці. Хлопець в рубашці родився, що реально кульове в шию і що так на вихід, нічого важливого так не зачепило, слава Богу. Та й таке.
каже, повернувся, вже вийшов. Подивився в рожок, там один патрон. Так, да, да. Ми на бронегрупу приїхали вже після евакуації. Я взагалі думав, що в мене ще пів рожка десь достав, а там рожки один патрон і один в стволу ще той був. Все, два патрони. Це з учетом того, що в кожного було малого було 10 магазинів, в мене 6, я 4 коробки по 30 цих по карманам по дорогі, поки відходили, там заряджались. І у хлопців там по 4, по 5 рожків. Оце все по мінімальному, як так сказати. Гранатки підкидували їм, теж, поки могли, поки були. Та й все. Так а що, ми на поляниці, там, виходить, посередині посадки. Наша, ну, моя точка була поляниця. І, виходить, як? Хлопці з вуйка, з краю посадки вже відтиснулись до нас. Вони там заряджалися в цей момент. Ми сиділи зверху окопа, заряджалися. Получається, спустився в окоп там спереді, підбіг аж вперед. Чергу пустив, хлопцю в ногу попав, настрою там стояла. Я в нього чергу пустив, і ми почали потихеньку вже з тієї точки відтягуватися. А далі, виходить, оце, на середині були окопчики, а там далі вже окопчиків не було, там вже чисто посадочки. Ми от там відтягувались, потрішки. Я ж кажу, оцю посадку довжиною десь кілометр 200, ми 2,5 години оце відходимо. Живою. Що, брат? Що, брат? Так, противотанковим комплексом бійці запускають ракету в бік російських військ, де може бути або техніка, або укріплення російської армії. Нас штурмують щоденно. Тут відбиті вагнерівці до нас топають. В них кількість, напевно, безкінечна. Ну, за цю ніч було знищено на правому фланзі 30 і на лівому 12. Там потім відео вам покажу, там валяються вони. І так щоденно у нас по 10, по 15. Приходить орки, умирає. Ну, вперлися вони в наші посадки і от пробують тут пройти. Ну, не виходить в них. Було б у нас більше БК, ми б ще їх більше вбивали. На жаль, БК нема стільки. Трошки економити приходиться. Їм вдалося трошки прорвати було оборону. Вони відчули смак крові, як ті коні просто поперли. І зараз, на даний момент, вони будуть перегруповуватися день-два і по новій. Довезуть нових хомячків, бо я їх хомячками називаю. Довезуть нових хомячків і будемо знову їх убивати. Але вони на цей раз уже, напевно, не 30 прийшлють, а 50. Тут у нас тільки вагнер, тільки зеки. Вагнеровці, ну, ззаді них ахматовці стоять, але ахматовці до нас не йдуть. Вони посилають, вони їх називають одноразовими, оцих вагнерівців, зеків посилають. А ззаді самі стоять і не дають цим відступати. Тобто, якщо група 30 чоловік орків поперлася, то він звідти має право тільки або 300-м, або 200-м піти. І вони навіть свої трупи і поранених не забирають. Я бачив з дрона, як в окопі лежить ранений, тяжело ранений, він там доходить, і від нього 6 метрів в пасаці сидить орк і просто ніяких дій не приводить до того, щоб чимось йому допомогти. Тут зараз кинуті всі засоби протидії дронам, тобто є у них і пушки, є у них дуже сильно радіоелектронна боротьба, дуже сильно. Мені здається, навіть вже дві поставили репки, одну зліва, другу справа, бо тому що дуже сильно деколи пересікається сигнал і не дають навіть взлетіти, але у нас ми викручуємося з ситуації, все одно працюємо, бо тому що чим більше працює аеророзвідка, тим менше смертей наших побратимів та друзів, більше інформації про пересування противника і знищення його ще на підступах до нас, або хоча б почати вже його множити на ноль до того, як він ще перейде до нас в атаку.
Перше, нам потрібно більше боєприпасу. У нас дуже мало боєприпасу, у нас він закінчується, бо тому що нам дуже повільно його поставляють. Це я не кажу не про наше командування, а наші сусіди та побратими, які нам допомагають. Я знаю, ви віддаєте останнє, але постарайтесь, будь ласка, віддавати більше, тому що дуже величка проблема, невеличка проблемка у нас є. Друге, це якість озброєння, яке нам потрібно нормальне іноземне озброєння, бо тому що те, що прийшло ще на початку повномасштабної, воно вже вийшло з ладу. Не по причині, що його знищили, а що воно просто вже відстріляло своє, що може. Це я наскільки знаю. Плюс нам потрібна колективка, кулеметів побільше, побільше АГСів, СПГ новіших. Тобто, щоб у нас була можливість протитанкових засобів, можливість накліпати орків тут і зараз. Отут у нас є зараз така можливість. Ми кліпаємо їх, дай Боже, але нам потрібні ці пункти. Правіше, 10, більше 40, прийняв. Міна! Міна!